Нові яскраві зірочки з'явилися на хореографічному олімпі Харкова. Фестиваль дитячого сучасного естрадного танцю «Березнева зірка» знову зібрав на своїй сцені найталановитіші танцювальні колективи. Обирало переможців професійне журі. Дорослі зізналися, оцінювати дітей їм дуже складно, бо подобаються усі. Дітям, які мріють стати зірками хореографії, журі давало поради, як це зробити. І розповідало, чому ж варто займатися танцями. Бути настроєним на перемогу, бути впевненими в собі. Тобто виходьте на сцену і не думайте о первом месте, думайте о том, чтобы сделать свое дело по максимуму хорошо. Развитие эмоций, психофизика – это наша жизнь. То есть и получение огромной радости. Они учатся не только быть организованными, трудиться, они учатся получать удовольствие. То есть они выходят на сцену, и они видят, как радуются их родители и все в зале. То есть это огромный плюс. Малеча перед виступами дуже хвилювалась і була небагатослівною. Проте діти не приховували. Приїхали на фестиваль за медалями і отримали їх. Ну що весело, можна всякі медалі заробити, танцювати. Спеціальна програма «Топ новості» Пока! Подарунки та нагороди отримали усі учасники фестивалю «Березнева зірка», який став справжнім святом для танцюристів та глядачів. Зустрінемось наступного року, говорять організатори, і запрошують до участі у фестивалі дитячі танцювальні колективи з усієї України. Рівень дуже росте. Я знаю, що дійсно, в скольких я городах вже був, Харків – це дійсно танцювальний город. Це те, що я можу сказати. Особливо стільки маленьких дітей, представте, коли вони виростуть, які професіонали у нас будуть в Харкові. Настя Садома, Тіп-Топ новини.